Вітаю усіх, хто нас дивиться. Залучення інвестицій до територіальних громад Тернопільщини. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гості, експерти. Пан Ростислав Томенчук, голова правління Українського інституту міжнародної політики. Пані Надія Афанасьєва, експерт Українського інституту міжнародної політики. І пан Олег Хвалов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Отже, сьогодні на порядку денному, особливо для Тернопільщини, бо в нас багато громад створено, 26 і буде ще 10, це залучення інвестицій. І ви, як експерти з цього питання, приїхали і сьогодні спілкувалися із представниками територіальних громад, вчили їх, власне, рецептів, так? Своєрідних рецептів того, як залучати інвестиції. Але для початку давайте пояснимо тим, хто не міг взяти участі, не брав участі у цій вашій розмові, чому інвестиції на сьогодні це дуже важливо саме для територіальних громад і чому вони цим повинні займатися? В першу чергу, коротко, це кошти, які не заробили ви, які прийшли до вас з якоїсь іншої держави. Тобто це значить, що хтось інший в іншій державі заробив кошти і вирішив їх вкласти до вас в громаду. Тобто це ключова різниця, тому що всі інші бізнес, там всі інші розвиток економічний, він направлений на те, щоб розвивати тут щось своїми силами, своїми кредитами, своїми коштами. Тому, власне, ті фінанси, які залучаються ззовні, з інших країн, вони вважаються такими цінними і по суті такими, які можуть додати або значно змінити економічний розвиток на території. На даний момент держава, так би мовити, інвестує в територіальні громади. Так, пане Олеже? Про які суми ми сьогодні говоримо, наприклад, якщо брати 2016 рік? Станом на 2016 рік державна субвенція об'єднаним територіальним громадам на розвиток інфраструктури була надана в сумі близько 150 мільйонів гривень. Це сама субвенція. Крім того, було близько 7 мільйонів гривень фонд соціально-економічного розвитку. Крім того, було закуплено близько 20 автобусів шкільних для об'єднаних територіальних громад. Крім того, було ще кошти надані на опорні школи. Це в рамках програми децентралізації по створенню опорних шкіл в громади. Також близько 7 мільйонів гривень. Тобто, як бачимо, це досить серйозна державна інвестиція. Якщо не зважати навіть на те, що в об'єднаних територіальних громадах сьогодні з цієї децентралізації міжбюджетної кошт перевиконання бюджетів склали досить серйозні великі суми, які також дали можливість вливати і вкладати ті кошти в свої відповідні території. Тобто, загалом це досить багато. Якщо зважати, що 27% сьогодні в нас займають площі і по кількості населення об'єднані територіальні громади, це досить великі кошти, які вдалося залучити нам, державі, в ті об'єднані територіальні громади. Але це поки що фінансує держава, і напевно, що не завжди так буде, бо територіальним громадам прийдеться працювати самостійно. І Український інститут міжнародної політики розробив програму, яка називається «Запуск регіонів», так? Якраз, яка націлена на те, щоби навчити територіальні громади мислити економічними категоріями, господарськими категоріями і розуміти, що вони вже тепер відповідальні не тільки за те, щоб взяти гроші з Києва, їх розподілити і чекати, поки знову їх дадуть. Але вони вже відповідальні за те, щоб думати, як розвивати свою громаду. Тобто це вже господарська діяльність, так як в рамках обласних центрів, де ця господарська діяльність ведеться завжди. Тобто місто собі планує, на що воно, де воно може заробити гроші, де воно може залучити інвестиції, де воно може самостійно, своїми силами питання вирішити, а де просити гроші у держави. Так і тут. Так? Давайте детальніше про цей проєкт «Ваш запуск регіонів» і говоримо вже потім про те, які рецепти ви рекомендуєте представникам громадських організацій щодо залучення інвестицій. По-перше, я хотіла б ще підтримати розмову, яку ви почали, тобто місцева влада отримує відповідальність. Але ключові три складові, які отримує місцева влада – це повноваження, це ресурси і це відповідальність. Тобто є повноваження, є ресурси на те, щоб виконати це повноваження, і, звичайно, що є відповідальність, яку несе місцева влада перед своїми громадянами. Запуск регіонів – це така
багатокомплексна ініціатива, яка складається із кількох компонентів, і в першу чергу вона для місцевої влади. Вона по різним регіонам України, вона стосується проектного менеджменту, вона стосується тренінгів по стратегічному плануванню, також вона стосується інвестиційної привабливості, тобто це, скоріш за все, не навчання, а дискусії з представниками місцевої влади, з представниками... В ході яких вони вчаться? В ході яких, звичайно, тобто і ми також вчимося. Ну, тобто ми також розуміємо, що є в області, як область справляється, які кращі практики, що краще, що гірше. Ну, тобто для нас це теж інформація, ми також вчимося від представників місцевої влади. І крім того, вона також складається для кількох областей і із програм транскордонної співпраці, тобто це Тернопіль, на жаль, поки ж, ну, на жаль, не входить в цю частину. Але ще одна складова, є робота з політичними партіями, тобто політичні партії і децентралізація. Як політична партія може використати переваги децентралізації для формування свого порядку денного, для розвитку регіону, в якому вона працює. І у нас з Тернополя були представники. А зворотнього боку немає? Як органи самоврядування, ну, нових територіальних громад мають використати політичні партії для просування своєї території? Ну, я думаю, що так краще ставити питання, бо політики завжди знайдуть спосіб, як використати ресурс. Треба вчити людей, як використовувати ресурси політиків. В першу чергу тут партнерство, тут може не використання один одного, а скоріш за все партнерство. Бізнес, влада, громада – це завжди такий трикутник партнерства, який працює в країнах Європейського Союзу, який має запрацювати більш ефективно і в Україні в тому числі. І по партіям я хочу додати, що тут важливо, ну, хоча це не тема, власне, розмови, хочу додати те, що важливо рівень дискусії. І в нас рівень дискусії партійний, він дуже низький. Тобто у нас немає дискусії про те, як залучити кошти в громаду. У нас немає дискусії про те, нам краще побудовувати залог. Він просто звужений. Він звужений. Або поганий, або добре. Тобто всі погані, всі добрі. Mm-hmm. Тобто, але ніхто не замислюється над тим, там якісь там інструменти економічного розвитку, скільки ми залучили інвестицій, скільки ми створили робочих місць, є в нас стратегія, може стратегія наша неправильна, може її неправильно ми її використовували. Тобто цієї професійної дискусії, яка б розвивала громаду, розвивала територію. Практично прагматичної немає, дискусії. Немає. Власне. Тобто нема предмету такого дискусійного, який би був цікавий для розвитку громади. Тому ми, на жаль, по такому циклічному колу дуже часто рухаємося. І тому, власне, і кадри партійні теж вони теж не мають інформації, да? Тому що немає такої дискусії навіть всередині їх. Тому ми думаємо, що теж важливий момент. Вертаючись до питання нашої розмови по залученню інвестицій. Ми зараз вибрали, скажімо, 7 областей західних. Чому 7 областей, чому західних? Тому що в рамках нашої реформи децентралізації, тобто відбуваються зараз зміни, відбуваються нові повноваження, нові ресурси, 60% ПДФО, які йдуть, власне, кошти, це величезні кошти, неймовірно величезні кошти, які залишаються на рівні громади, які вона може використовувати. Використовувати вона зможе тоді, коли їх буде багато в розумінні суми, а не кількості. Тому важливо, щоб відкривалися нові робочі місця. Їх можна забезпечити або малим середнім бізнесом, або зовнішніми інвестиціями. Ми не середнім бізнесом добре забезпечувати, коли є хороша кредитна програма банківська. На жаль, на сьогоднішній день у нас немає великих, якісних, доступних кредитних програм для відкриття, започаткування або розвитку малого середнього підприємництва. Образно, щоб там були підприємства, де працює там 5, 6, 10, 20, 50 людей. Та? Тому ми говоримо про залучення інвестицій, про ті кошти, які зароблені за кордоном, і про ті кредити, які можуть приносити сюди іноземні компанії, бо в них є ці кошти і в них є низенькі ставки для того, щоб вони вкладали гроші в Україну. І там, тобто, щоб в нас збільшувалась кількість людей працюючих і збільшувалась їхня зарплата, щоб це впливало на ПДФО. Тому ми взяли 7 західних областей. Чому західних? Тому що за досвідом, який є в Європейському Союзі, коли вони почали рухатися на схід, коли почали входити країни колишнього Варшавського договору, і коли оця історія з західними областями Польщі почала інтегруватися, тобто німецька економіка, німецькі фінанси, не тільки німецькі, там і голландські, і бельгійські, вони зрозуміли, що це є близько, вони зрозуміли, що це є вигідно, робоча сила дешевша, там плата за оренду краща, тобто вони почали відкривати свої підприємства або переносити своє виробництво в Західну Польщу. Таким чином Західна Польща почала швидко розвиватися.
Да, тобто є можливість така, є розуміння того, що в даній ситуації ми можемо спробувати повторити або спробувати використати цей досвід на прикладі західних областей. І спробувати запропонувати дійсно от, якісні інвестиційні ініціативи для цього західного бізнесу, щоб підвищувати там можливості їхні теж економити там на логістиці, на різних питаннях. Тому вибрали ці 7 областей і проводимо власне зараз такі круглі столи з місцевими, з органами місцевого самоврядування, з адміністраціями, з агенціями, де є, де нема, тобто з цими ініціативними групами, для того, щоб зрозуміти власне бачення людей, наскільки вони бачать, наскільки вони розуміють, що потрібно з цим робити, чи потрібно це робити. Велика проблема те, з чим ми стикаємося навіть, ну, не в цьому проєкті, а загалом в тому, що місцева влада взагалі не усвідомлює, що вони відповідальні за залучення інвестицій. Тобто я не говорю зараз за Тернопільську область, я говорю, бо ми працюємо по всій Україні, але дуже багато і мерів, і керівництва, вони кажуть, що залучення інвестицій – це не наші функції. Ми будемо займатися ЖКХ, ми будемо займатися там, відкривати пам'ятники, водоочисні споруди, класти асфальт, але залучення інвестицій нехай займається бізнес. Це ключова проблема, до якої ми не готові, що, власне, місцева влада, тобто, вона... Тобто місцеві представники, орган місцевого самоврядування, представники територіальних громад, вони щодо цього не готові. Ну, можна в якійсь мірі це зрозуміти, тому, говорю, що, тому що вони ще не розібралися з тими проблемами, так, які в них є. От в них зараз, от раптово, я з ними спілкувався, вони насправді не вірили на 100%, що буде от така кількість коштів. От, а зараз вони є, і вони думають, так, поки дають, ми займаємося тим, що нам треба конче зробити. А інвестиції – це далеке майбутнє. Тому, але вони не розуміють, що це дуже близьке майбутнє, тому що зараз ці кошти, поки держава фінансує, а потім треба, щоб вони працювали самі. Але пане, тут ще теж питання інвестицій, тому що ми зараз якраз наша задача, обласної державної адміністрації, ну, одна з задач, тобто показати їх і навчити нових голів, ну і бувших, і теперішніх, тобто які війшли в цей процес, перейти з рівня сільського голови, тобто до рівня менеджера, тобто рівня мера міста обласного значення. Десь так, як ви казали, що тобто це міста розвиваються. Чому? Тому що у них відповідний кадровий потенціал, є відповідні люди, які тими займаються різними проектами. І сьогодні об'єднані територіальні громади, вони мають стати точно на такий самий рівень, як, наприклад, місто Тернопіль, чи там Бережани, чи Кремна, чи Чортків, міста обласного значення. Тобто вони повинні розуміти і усвідомлювати, що для них поле їхньої діяльності не обмежується тільки там, так як кажуть, там каналізацією умовно, чи ремонтом школи. Хоча, знову ж таки, ми поділяємо інвестицію досить багатовекторний в напрямку. Тобто інвестиція в школу – це ж теж інвестиція. Так? Якщо ми просто це майбутнє інвестиція для наших же ж дітей. Правильно? Ні, ну якщо ми знайшли ці кошти десь за кордоном, скажімо. Знову ж таки, програми інвестиційні для підтримки малого і середнього бізнесу з власного бюджету – це також інвестиція. Тобто якщо ти вложиш нехай 50%, 50 на 50, зробиш, започаткуєш якийсь відповідний там бізнес на тій території, це буде допомога з місцевого бюджету, це також тобі воздасться, так як це будуть нові робочі місця. Ну, це програма про ООН, яка дозволяє, наприклад, відкривати там, ну, кооперативи, так, якщо місцева громада знаходить кошти там по співфінансуванню. Так? І в нас такий досвід є. Тобто зараз треба, основна задача наша – це так навчити. Навчити наших голів, навчити наших керівників, скажімо так, громад, адміністрацію, керівництво громад, щоб вони зрозуміли, що таке інвестиція, звідки вкладати, як вкладати. Тобто якраз це, що сказано було, розробляти стратегію, що нам, що потрібно для тої чи відповідної території і якими конкретними цілями, якими напрямками йти. І відповідно залучати не тільки міжнародні, але й внутрішні, і власні ресурси. Скажіть, будь ласка, а є приклад того, що от вже зараз громади, які об'єднані територіальні громади на Тернопільщині, вже почали залучати інвестиції, от про те, що ми сьогодні предметно говоримо, інвестиції з-за кордону? Ну, перший рік, звісно, що, знаєте, це як мала дитинка. Вона має тільки один рік, вони тільки сформувалися, вони перші. Є в нас потужніші, тобто, які об'єднують більшу кількість населення, які вже мають досвід управлінства, тобто, це громади, які об'єднувалися навколо міст чи там селищ більших. Є в нас дрібні, є в нас громади, які об'єдналися, тільки сільські території. Тому, звісно, що по одному рокові роботи дуже тяжко, ну, ще поки що робити якийсь аналіз. Ми
дуже би добре, якби ми в кінці року вийшли на повне освоєння субвенції об'єднаної територіальними громадами. І проаналізувавши, відповідно, де ми допустили якісь помилки, як ми це зробили, спільно разом якусь намалювати навіть концепцію чи якісь стратегію на наступний рік, щоб ми десь не ставали на ті самі граблі, що в цьому році. Конкретних прикладів, щоб, наприклад, в цьому році десь було проінвестовано в якісь об'єднані територіальні громади величезне підприємство, там, умовно, на 2-10 робочих місць, тисяч мається на увазі, це в нас ще поки що немає такого досвіду, тому що, ну, ще раз поки кажу, що тільки розбиралися тільки з організаційними питаннями. Дуже багато, що потрібно для того, щоб впроваджувати інвестиції, необхідно деякі зміни в законах, які би давали більше повноважень нашим органам місцевого самоврядування. Тобто це є розпорядження землі поза межами населених пунктів, ну і так далі, так перелік. Там є досить, у нас є підготовлені відповідні там документи, щоб давало їм можливість працювати ширше. Але все ж таки, деякі досягнення є, ми знаємо, що на території області в цьому році створено 16 кооперативів. Це співфінансування? Це співфінансування, так, з різного роду фондів, і з місцевого, і з фондів європейських грантів, і ООНовські програми, так. Тобто це один з початків. Ну, непоганий початок, як на мене. 16 кооперативів, це, тобто, враховуючи те, що тільки зараз... Якщо зважити на те, що рушієм, як ми аналізуємо закордонний досвід, рушієм, в принципі, економіки і всього там процесу, скажімо, розвитку відповідних громад, це якраз малий середній бізнес, то ми рахуємо, що якраз в цьому напрямку старт ми непогано почали, хоча працювати є ще над чим. І зважаючи на те, що Тернопільська область в більшості на сільськогосподарська і є досить серйозний потенціал у нас, то якраз в цьому напрямку треба працювати. Ну і не забувати, звісно, про серйозні інвестиції, які потрібно також залучати, і навколо них, відповідно, створюються більші агломерації, більші податки, і навколо них якраз створювати об'єднані територіальні громади і так далі. Тобто ми працюємо в тому напрямку, хочемо добиватися кращих успіхів, але поки що, кажу, нам перш за все треба, як то кажуть, навчання. Тобто навчити наших всіх людей, щоб ми могли, керівників, щоб вони могли повноцінно використовувати цей потенціал. Тобто ми знаємо, що сьогодні досить багато є коштів з Європейського Союзу і з... Щоб вони бачили картину. Картину. Що вони нині роблять, що вони завтра роблять і послідовність. Пане Ростиславе, пані Надія, рецепти. От є якісь готові рецепти залучення інвестицій, беручи до уваги досвід, наприклад, тої ж Польщі? Щоб ми розповіли сьогодні нашим представникам територіальних громад. От чого їм почати? Кілька є процесів. Є процес, який починається зверху вниз, і є процес, який починається знизу вверх. Ми зараз в Україні знаходимося в процесі децентралізації такої добровільної. Так? Тобто ми добровільно створюємо об'єднані тергромади і дивимося, де можуть бути ці центри економічного розвитку. От де появилися люди, які хочуть щось поміняти систему, щось добитися. Тобто це добре, вони мають можливість в майбутньому мати якийсь розвиток. У нас раніше в Україні була агенція залучення інвестицій. Якщо ви пригадуєте цей процес, там був такий Каськів, які зараз знаходяться в іншій державі. І, власне, тобто це була централізована така вертикаль. Да? Тобто була агенція всеукраїнська, вона мала представництво своє в областях, вони збирали ці паспорти інвестиційні від громад, і там вже дивилися, кому там, якому інвестору що пропонувати, в залежності там, від об'єму цієї інвестиції. Тобто така модель, вона, наприклад, працює в Чехії. Чехія – невелика держава, тобто їм там легко і зручно робити цей модель. В більшості такі моделі працюють в невеликих державах? Я думаю, що в малих державах, скоріше всього. Ну, в невеликих. Так, в невеликих державах. Наприклад, в Польщі вони пішли іншим чином. Тобто вони все-таки зробили ініціативу знизу. Тобто там немає якоїсь лінії централізованої, що є оця от структура, є оцей от чиновник, представник агенції, і він там, і є мережа у всіх регіонах Польщі. Да? Тобто там кожна область, образно Польська, вони самі там визначають, яку їм агенцію створити, скільки там людей в неї набрати, які в неї будуть пріоритети, на яку конференцію їздити, на яку не їздити, що пропонувати, що не пропонувати, і вони конкурують між собою самі. Тобто вони немає централізованих. І одна модель, і друга модель абсолютно працюючі, робочі і дають результат.
В даній ситуації ми говоримо зараз про цей от рівень на місцях, тобто рівень в областях. Чи є готовність і розуміння людей на місцях, що це потрібно робити? І добре, як сказав колега з адміністрації обласної, що важливо людям дати ці знання, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб не штовхати цих людей, давайте щось робіть, давайте щось робіть. А щоб вони самі штовхали, в тому числі адміністрацію, сказали, а ми зробили то, а ми зробили то, а що нам далі зробити? От ви хотіли там паспорти інвестиційні, ми підготували, треба було там сайт зробити англомовний, ми зробили, треба було там людину взяти якогось проєктного менеджера, який знає іноземну мову, який час там знаходить, щоб цим займатися. Ми це зробили, що далі, що спрацювало, що не спрацювало. І от породжувати таку внутрішню здорову конкуренцію, так, щоб ми рухалися вперед, щоб розвивалися, щоб не було цієї циклічності незрозумілої. Тому, власне, зараз іде розмова про те, що яку модель ми виберемо. Вони можуть обидві працювати. Так? Тобто є інформація про те, що запущена розмова така про створення агенції, нової агенції по залученню інвестицій на всеукраїнському рівні, але це нічого не значить, що ми не повинні на місцях самі цей процес штовхати. Тому що ніхто за нас краще його не зробить, там, ніж ми самі. Тому що якщо є ініціатива громад, якщо є в них бажання, є розуміння, це дуже важливо, є розуміння, що це потрібно теж робити. В Польщі цей досвід спрацював, так? Так, в Польщі цей досвід, власне, спрацював. Ну, я би хотів додати, що ми зараз вже провели дві наради першочергових, такі як по створенню агенції регіонального розвитку, якраз Тернопільської області, де ми передбачаємо, що ця агенція візьме на себе досить багато питань якраз про популяризацію Тернопільської області, популяризацію наших регіонів. Тобто, щоб допомагати місцевим громадам знаходити інвестора. Щоб ця агенція зайнялася питаннями стратегічного розвитку, тобто територій, ну, а саме об'єднаних територіальних громад, можливо, районів, можливо, та неможливо, а й цілої області, в принципі. Тобто, щоб вона, ця агенція, це не урядова буде організація, яка буде в її створенні зараз приймають участь інститути Тернопільській, Тернопільської області, і громадські організації, і обласна рада, обласна адміністрація. Тобто ми зараз в цьому якраз процесі. Я думаю, що ми, можливо, до кінця року, ну, максимум на перший квартал наступного року, ми вже вийдемо на її заснування, створення, і от вона отримує свій юридичний статус. І маємо надії, що ця агенція, через цю агенцію, через фахівців, які будуть там працювати, яких ми на конкурсі там будуть відбір, вони дадуть можливість нам популяризувати і відповідно займатися якраз тими питаннями інвестицій. І крім того, і навчанням. Тобто ми десь покладаємо надію на цю агенцію, яка буде залучати спеціалістів і громадських організацій, і, можливо, якихось фахівців, експертів міжнародних для навчання, якраз то, що я говорив, щоб навчити наших голів, наших адміністраторів, які буде є на місцях, щоб вони займалися якраз, ну, вдало і вже професійно займалися тими питаннями. З чого розпочати? Я би хотіла ще додати до питання агенції. Це навіть не рецепт, це просто питання, яке може спрацювати на місцевому рівні. Тобто агенція, вона працює більш все ж таки на такому загальному обласному рівні. На місцевому рівні може спрацювати навіть робоча група, яка буде створена при виконкомах громад територіальних новостворених, яка буде займатися проєктним менеджментом, проєктною діяльністю, залученням інвестицій, громадою і так далі. Тобто це такий двофазний компонент. Одне, ну, у мене якраз було питання, з чого розпочати, бо людям треба з чогось розпочати. От інвестиції, так, за кордону, і це територіальна громада, є там 5 сіл, от вони сідають разом і думають, а з чого ж нам почати? От ви кажете, створити, наприклад, робочу групу. Робочу групу, добре, створили робочу групу. Давайте зараз так покроково, десь там пару кроків розробимо для наших представників громад. Створили робочу групу. Оце перша є порада. Туди кого залучити? Давайте зразу порадимо, хто там би потрібен був людям. Бо люди мають знайти інвестора десь там за кордоном. А в них, наприклад, є озеро, якому біля якого є ліс, прекрасна територія, тобто є якась рекреаційна зона, є там риба розводиться, так? Тобто є це. Вони би хотіли це в промисел великий перетворити. Є в них, наприклад, там торф, і є в них, наприклад, ще пісок. Це те, що ви кажете, аналіз. Це потрібно зробити аналіз. Паспорт об'єднаної громади. Оце навіть спочатку, перед робочою, я хотіла ще трошки назад, трошки з самого початку. Да? Тобто робоча група – це вже
той інструмент, та частина, яка може вже працювати, коли є з чим працювати. Mm-hmm. А для того, щоб створити оцей продукт, з яким можна працювати, який буде інвестиційним продуктом, який можна потім штовхати вже для інвестицій. Іншими словами. Тоді треба проаналізувати, тоді треба створити стратегію. Те, про що казав пан Олег, стратегію розвитку громади, щоб зрозуміти, які пріоритети розвитку є, зробити SWOT-аналіз, тобто зрозуміти свої слабкі сторони, свої сильні сторони, зрозуміти... Нас є, але нічого не розвиваємо, так? Зрозуміти, що конкретно ви можете, які переваги є у вашої громади, у тої громади, яку ви пропонуєте для інвестора. І ще потрібно зрозуміти позицію інвестора, тобто іноді треба себе ставити на позицію інвестора. Ми ще не знайшли інвестора, чому? Ми ще його не розуміли. Ми до цього кроку ще не дійшли. Він давайте фантастичний інвестор, але ви маєте зрозуміти, чим ви можете його зацікавити. Оце ви потім детальніше розкажете. Питання. Але давайте так. Ми, скажімо, визначили, що в нас є оте, що я кажу. В нас є озеро, в нас є ліс, в нас є пісок. Так? Ну і, так, звичайно, так, що є робоча сила, все. Я просто для прикладу це кажу, і ми його тримаємося. Так? Там має бути створений що? Тобто ми описали, що у нас це є. Далі ми що маємо? Дивіться, тут питання, майже так. Якщо маленька громада, то там нема необхідності робити велику робочу групу, там достатньо у виконкомі виділити одну людину, яка там образно зможе пропрацювати питання там з експертами по розробці цього паспорту, да, щоб написати, що у нас є ставок, кількість жителів така, то вони живуть там, то тобто повністю як цей паспорт зробили. Писати? Тепер запитання. Він це стандартно. Це можна звернутися в адміністрацію і отримати. Їх теоретично і робили, коли робили карту перспективну планування, які мають бути громади. Та тобто питання не в цьому. Тобто важливо, наприклад, скажемо, замість робочої групи є там одна людина, яка має час. І має знання для того, щоб... На це не потрібен якийсь фахівець. Тобто це може зробити, скажімо, грубо кажучи, сільський голова, чи йому треба наймати людину? Я думаю, що треба наймати людину. Якими якостями професійними повинна ця людина володіти? От зразу, щоб ми... Я думаю, знаючи, як це все відбувається в об'єднаних тергромадах, розумію, що ситуація складна з кадрами, то бажано, щоб це хоча б була просто молода людина, яка хоче щось зробити в своєму житті, тобто оптиміст із знанням іноземної мови і розбиранням з комп'ютером. Гаразд. Їй достатньо буде місяця для того, щоб вивчити в інтернеті, в Вікіпедії, що таке інвестиції, що таке місцевий економічний розвиток, самі начитатися цього і зрозуміти. В принципі, є офіси реформ, які зараз там допомагають, та, там по ряду питання в області. Після цього, да, тобто там зробили вони паспорт, визначили, що ми хочемо залучати інвестиції. Чудово, про це знає адміністрація. Вони зробили інвестиційні паспорти. Тобто це такі на кілька сторінок документ, в якому є там викопіровка цієї ділянки, вона помічена, там візуалізація, площа така-то, вулиця така-то, земля для того-то, земля там чи чиста, чи земля з підведеннями, чи без підведень, які там дороги, куди проходять. Тобто образно паспорт ділянки самої, та? Технічний паспорт. Вартість землі, там, як, що ми хочемо продавати. Оце вже є такі, скажімо, самий перший, це як візитівка, коли ти комусь даєш візитку. Та? Тобто вже є якесь розуміння. Бажано, щоб був сайт. Ну, хоча розуміючи, якщо громади бувають маленькі, там по кілька сіл, ну, з сайтом, напевно, там, може, поки що зарано, да, там говорити. Хоча в нас є великі громади, достатньо спроможні. Так, це добре. Кожні малі вже є сайти. Це добре. Плюс до цього, цікавий і важливий інструмент, який у вас є, ви створили теж, наскільки я розумію, таку асоціацію об'єднаних тергромад, себе на місці. Тобто об'єднані тергромади, які є, вони собі там зібралися і взяла на роботу якусь там людину і створила собі якесь таке от формування, тобто, які би забезпечували або допомагали їм. Ну, тобто те, що вони не робили в кожній громаді окремо, вони взяли там одну-двох людей. Така є практика, знаю, в Чернівецькій області, в Запорізькій області, і там ще в кількох областях, які вирішили не чекати, що хтось за них це зробить, а самі зробити собі таку профспілку і людину, яка там займається тренінгами, пишуть проекти їм, проводять якусь інформацію, возять там якихось експертів різних, тобто допомагають комунікувати. От щось таке подібне і повинно бути в напрямку залучення інвестицій. Повинна бути людина або структура. Чи це буде агенція централізована там з Києва, чи це буде агенція, яку створюють
власне, на рівні області, чи це буде їхня якась ініціатива. Ну, тобто тут не принципово, важливо, щоб вони розуміли, що це їхній інструмент, і вони від цього інструмента вимагали те, що їм потрібно. Гаразд. І щоб інструмент розумів, що він працює на задоволення потреб цих членів, оцих от об'єднаних громад. Але саме ключове, я закінчу, саме ключове навіть не в тому оцей ланцюжок, а в тому, щоб в інвестора, тому що їх, ну, образно, їх вони є, тобто їх, якщо їх навіть не видно, то вони десь тут навколо ходять. Саме важливо, щоб ми, щоб інвестор зрозумів, що ця громада є чесна, має чесну владу, що це прозора процедура і що там не буде ніякого рейдерства. Тому що ми можемо сказати, що там є ставок, ми даємо ставок інвестору, поле ми даємо інвестору. А коли приходиться до діла, там появляється якийсь місцевий бізнесмен, який каже, ми тобі цей ставок передамо, але від цього ставка 50% статутного капіталу буде моїх. Тобто мій ставок, а твої гроші. Да, тобто, ну, а ці всі історії, вони починають пахнути, скажімо, не дуже добре, тому що дуже часто знають, особливо європейські інвестори, в що перетворюються от такі от спільні ідеї створення спільних цих. Тому важливо розрізняти це. Так, питання в готовності, чесність діалогу і місцевої влади. Ну і розуміння того, щоб там, по крайній мірі, була більшість цієї ОТГ. Тому що голова ОТГ або міста може пообіцяти, що да, давайте. Він питання виносить на міську раду, а міська рада валить це питання, тому що там є якісь тобто, там свої... Тобто наперед мають бути проговорені ці питання для того, і щоб потім того, дарма не шарпати інвестора. І розуміння того, чи може місцева влада забезпечити от, дійсно прозорість процедури роботи інвестора. Гарантувати, що бізнес там буде безпроблемно відбуватися для цього інвестора. Але я скажіть, будь ласка. Ну, якщо ми беремо конкретно, так, зайшла вже мова за інвестиційні проекти щодо залучення інвестицій закордонних умовно, так, чи внутрішнього інвестора щодо розвитку якогось бізнесу, так, якщо вже там ми говоримо про це, то, звісно, що інвестиційні проекти повинні все ж таки готувати фахівці. Я думаю, що на місцевому рівні, особливо в невеликих і в середніх об'єднаних територіальних громадах, фахівців таких відповідних ми не знайдемо. Це обов'язково повинні займатися експерти, фахівці, науковці. От ми для чого зараз створюємо цю агенціональну розку, щоб залучити якраз наших інститути педагогічні, економічні, тобто медичні, тобто де є фахівці, які мають вже і кандидатські і так далі. Тому що ми сьогодні теж можемо розібратися. Так, є в нас озеро, так як ви кажете, є збоку пісок, так, є в нас там дерева, так, збоку. Тепер треба прорахувати, якщо це озеро дасть, умовно, прибутку рекреації в рекреаційному інвестиційному бізнесі там 100 тисяч гривень, умовно, в рік, так, а видобуток піску чи, умовно, переробна деревообробка дасть, умовно, 3 мільйони гривень, і тут ми залучимо, умовно, при видобутку піску і переробці деревини там 200 робочих місць, а при рекреації там 40, тому треба зважати на ті всі прорахунки, звісно, що можуть зробити тільки експерти, тільки фахівці, які розуміються, як це робити і що це робиться. Тобто ринки збуту, яка буде, чи буде конкурентно спроможним цей товар і так далі. Так далі. Тобто сама підготовка, сам паспорт, так як ми вже говорили, сама підготовка сира, оця вона фактично може бути із працівників місцевих. В принципі, паспорти, районні паспорти, паспорти міст, сіл, вони вже давним-давно створюються. Ще, напевно, що я думаю, що навіть при комуністичних часах. Мені здається, що там ще тоді вже подавали ті паспорти. Це є сама статистична даність, тобто про об'єкт. Площа, кількість населення, які там території, які цікаві об'єкти, кар'єри, там, ну, водяний ресурс, так далі. А все решта далі, мені здається, що ну, нам так здається, що все ж таки це повинно займатися фахівці, розробляти відповідні проекти. Тобто ви таку команду залучати. Збираєте? Бо тут дуже важливо, якраз... що ми дали посил територіальним громадам, куди їм звертатися. Так, ми якраз хочемо створити це... зараз цю агенцію, яка би допомагала якраз розвивати і пропонувати інвестиційні проекти, плюс популяризувати нашу область, і крім того, допомагати об'єднаним територіальним громадам. Створювати якраз оцей от, як то кажеться, інформаційний ресурс і допомога, щоб можна було представляти якраз ці проекти. Тобто це буде, бо в мене якраз наступне питання, от де людині от створили вони все, а де їм шукати цього інвестора? От то це буде займатися ця агенція, так? Ну, якщо ви знаєте, ми в цьому році проводили інвестиційний форум 2016. Наступний рік ми знову плануємо цей інвестиційний форум. Тобто місця, де шукати. Інвестиційний форум. Так. Звертатися до вас, може, є якась інформація, там ж був колись в адміністрації міжнародний відділ, так? Так він і є. Так, він і є, так. І він займається якимись такими питаннями. Значить, ми, якщо до того часу створимо вже потужну агенцію, яка вже буде реально працювати вже в тому напрямку, вже будуть фахівці-спеціалісти і так далі, тобто ми думаємо, що
якраз ці питання і буде займатися агенція професійно. Тими питаннями буде займатися агенція регіонального розвитку. Консультуватиме територіальні громади? Консультувати, підготовляти проєкти. Іти з тими їхніми документами? Так, можливо, навіть саме проведення інвестиційного форуму буде, буде на їхніх плечах і в, їхні, в їхньому... Ну, вони будуть розробляти це і робити. Значить, тому десь це один з інструментів. Другий інструмент, звісно, що якраз слідуючи послідовно, це якраз оці інвестиційні форуми. Третє, ми неодноразово їздимо зараз за кордон, особливо от партнер Польща. Ми представляємо і свої можливості, які інвестиційні різні проекти на Варшаві, там, в Кракові, на різних форумах, на різних... ну, зібраннях інвестиційних і так далі. Тобто ми також зі своєї сторони, як влада, допомагаємо це питання ну, реалізовувати, розповсюджувати. Крім того, треба не забувати, що у нас є і внутрішні інвестори, які також готові вкладати кошти. Значить, тут також треба спілкуватися і з нашими, з нашим бізнесом українським, які фактично також сьогодні готові вкладати. Тільки для того, щоб вкладати, наш український інвестор хоче відповідного підходу, з відповідними розмовами, з відповідними конкретними цифрами, даними і так далі. Це також, ми рахуємо, це, можливо сказати, навіть одна з таких цікавих сфер, але це потрібно робити і потрібно з ними спілкуватися. Тобто є багато векторів, багато напрямків. І от, звісно, так як от сьогодні, чому ми постійно і допомагаємо проводити такі круглі столи і семінари, щоб якраз навчити, щоб навчили наших всіх і працівників навіть обласної державної адміністрації, і працівників органів місцевого самоврядування, вміти продукувати продукт, тобто робити цей продукт для того, щоб інвестор був зацікавлений вкласти відповідні кошти чи відкрити відповідні об'єкти для розвитку відповідних їх територій і громад. Я ще хочу додати до пошуку інвесторів. Тобто інвестора потрібно шукати, звичайно, але треба розуміти, що інвестор також шукає для себе якісь частини, якісь ділянки. Якщо громада або місто відкрите для інвестора, тобто є якийсь контактний пункт, то інвестор може звернутися, як пан Олег сказав. Казали, що десь вже виставили так, свої інвестиційні продукти, бути прозорими для інвестора. Тоді інвестор вас знайде сам, в принципі. Ну, тобто, да, звичайно, оці всі виставки, круглі столи, різні заходи, які стосуються, де накопичуються, так, інвестори, зацікавлені сторони, в цьому є сенс, дійсно він працює. Але якщо говорити про таке більш пасивне, тобто хоча б бути відкритими в інтернеті. Це можна створити сайт, якщо є ну, трошки грошей. Якщо нема, є соцмережі. Тобто в соцмережах, якщо говорити про внутрішнього інвестора, то це Facebook. Якщо говорити про більш закордонного, це тим може бути ще й Twitter. Ну, тобто різні соцмережі, завдяки яким про вас можуть дізнатись назовні. Ну, це означає, що має бути в громаді, так як ви говорили, якась одна людина, молода, яка володіє хоча б однією мовою, там, наприклад, англійською, яка добре знає інтернет, яка може пошукати, швидко знайти інформацію і ще пояснити її представникам громади, так? Ну, в основному ми зараз те, про що йде мова, що добре б зараз почати було з проєктного менеджера, тому що це те, що там горить для об'єднаних тергромад. Давайте пояснюємо, проєктний менеджер. Це та що... людина, яка пише проєкти. Там для на ДФРР, на різні субвенції, на різні програми іноземні для того, щоб залучити кошти. Там починаючи від заміни вікон, закінчуючи там побудовою дороги або там ще чогось. Тобто, та це проектний весь цикл. Ти повинен розрізнити в голові собі зрозуміти, що таке є мета, що таке завдання, що таке короткострокові результати, довгострокові, як це вплине на розвиток громади там через 5 років. Це все описати, щоб воно дійсно було пов'язано і зрозуміло, для чого тобі потрібні кошти. Так? Тому тобто, зараз, ну, зараз громади що... мають шукати собі такого проєктного менеджера, так? Або в себе на місці. Або в себе навчити. Цього. Ну, або тобто, в себе навчити. Ну, вони до цього дійдуть. Тобто, зараз іде мова про те, що, ну, чому створюються ці асоціації так, таких об'єднаних тергромад. Тому що легше знайти одну-дву людини там, на 10 громад, і йому вистачить на перший період часу щоб забезпечити проектами ці громади. Та? Тобто, але думаю, через рік, через два, все одно вони вернуться до того, що буде такий спеціаліст в кожній об'єднаній громаді. Ну і, власне, це все в ідеалі мали би потім з'єднатися в асоціації регіонального розвитку, про яку, власне, говорить колега з адміністрації, про те, що вони зараз започатковують цей процес, згідно постанови Кабміну, там, яка була в травні. Тобто, це агенція, яка має в собі об'єднати і проектний менеджмент,
і експертів по реформі по освіті, експертів по реформі медицини, культури, питання стратегічного планування, питання розвитку малого середнього підприємництва, різні курси там по відкриттю справи, по перепрофілюванню приватних підприємців, ну і напрямок по залученню інвестицій, напрямок там по туризму, напрямок по брендингу. Тобто, якщо якась є конференція або там форум, як говорили, тобто цим, власне, буде займатися агенція, а не просто там просто чиновник з адміністрації, який завалений купою там своїх справ по цьому, по посадових обов'язків, а на нього ще, тобто він нього просто не має можливості працювати в цьому напрямку. Тому йде мова про те, що агенція може бути як одним з таких от інструментів для того, щоб диверсифікувати оці от речі, ризики, ну і вибрати якусь людину, яка буде цим займатися. А потім уже виходити на торгові місії. Та? Тобто там є у вас якісь країни, які тут відкрили якусь справу. Там, ну, розказував нам на круглому столі, там, наприклад, Бельгія, Німеччина, Естонія. Там є три країни, уже щось. Тобто це вже не просто там пальцем в небо. Тобто готуються листи на ці посольства, запрошуються їх. Ви тут у нас відкрили якийсь бізнес. А давайте проведемо тут зустріч якусь там. Ви запрошуєте своїх бізнесменів, ми там своїх. Зустрічається з кожною країною окремо, там, потім відбувається якийсь обмін, потім відбувається, приглядаються один до одного, дивляться, хто що в того є, що. Ну і так напрацьовуються ці всі речі, ну, і потім вони переростають інвестиції. Все це ви розповідаєте, тому що от чому ми кажемо, сьогодні треба представникам територіальних громад це розпочати, тому що це дуже тривалий процес. Якщо завтра конкретно територіальну громаду приїде делегація бізнесменів з Бельгії, то це не означає, що післязавтра вони там відкриють бізнес. Бо вони можуть подивитися, оцінити, чи їм треба, чи не треба, так, повірити, але, чи не повірити, і піти. Але це означає інше, що після цього ж ви ж бельгійцям дасте ваші там інвестиційні паспорти, яких у вас там є 10, 20, 40, і вони, вернувшись до себе в посольство, чи вернувшись до себе кудись, і десь, а там часто ж бувають дзвінки від там різних інвесторів, хтось де хотів би відкрити. І важливо, що він в той час, будучи в тому ж місці, згадав про ваші документи, про ваші пропозиції і зразу передав їх тому, хто щось шукає. А наступний елемент в тому, щоб коли вже цей інвестор, який випадково дізнався і вирішив до вас приїхати, позвонити або відправити листа, щоб цей лист не попав у спам, щоб на його дзвінок відповіли і щоб його там образно там прийняли і щоб він просто там не розвернувся, не пішов. А далі вже починається найскладніший етап, етап лобіювання інтересів цього інвестора. Щоб не було там, щоб до нього не приходила санепідемстанція, пожежники, податкова, там і всі-всі-всі служби розказували, що він повинен зробити. Ну, вони не настільки великі, як, наприклад, вся Тернопільська область, так, допустимо, так, тобто це там кілька сіл об'єднується, то це контролювати мало би бути простіше, так, пане Олеже? Щоб от якась із структур, говорячи мовою сучасною, не наїхала на інвестора, якого громада так затягувала на свою територію. Ну, я думаю, що якраз зараз малим громадам і тяжче це зробити, так як у нас сьогодні всі так, контрольні служби, контролюючі органи всі в обласному центрі знаходяться практично, і на місцях там майже нікого нема, там по одному-два представники, які все рівно ж отримують вказівки зверху і, відповідно, займаються тим, чим. Ну, але тут десь на це є і ми, обласна адміністрація, яка також може врегулювати ці процеси, допомогти, але би основне, щоб був над ким працювати. Уточнюю, і кого. Ті структури ж не можуть без голови територіальної громади приймати якісь жорсткі рішення щодо інвестора, який на території цієї громади є. Ну чому не можуть? Можуть. У нас сьогодні ще не настільки децентралізація, так як за кордоном. Але вони мали би ставити хоча б його до відома. Ну, мали би, але наразі цього не передбачено законодавством. Тому кажу, зараз. Можливо, це треба змінити, для того, щоб справді більші гарантії. Як ж тоді може голова територіальної громади щось гарантувати, коли він повноважень не має? Так, але сьогодні повірте, що вже багато кроків зроблено в напрямку децентралізації, але не всі готові ті кроки освоїти, тому що всі навіть говорять, які є вже. Так, навіть які є. Всі говорять, добре, супер, кошти нам побільше, але коли стоїть питання, давайте все ж таки не може бути умовно на території області там 800 шкіл. Так? Ну, є десь приблизний розрахунок, там їх має бути умовно 400, так? Ну, але це повинні зробити ви на місцях, оприділитися, яку школу треба укрупнити, яку треба звести понизити в ступені. Ні, ми того робити не будемо. Робіть де є 500 учнів в школі? Так. І де є 20, а вона так розрахована на 500. Так. Робіть це централізовано. Де це є база, а де бази немає. Так. Робіть централізовано, це наші питання. Тобто це нам не потрібно. Якщо ми сьогодні говоримо знову ж таки Держбудконтроль, Архітбудконтроль, так? Значить, вже на протязі 2-4 років кожен орган місцевого самоврядування може створити в себе таку інспекцію і відповідно
Ну, у нас ніхто ще не створив області, крім обласної, і все, більше ніхто не чує. А що кажуть, коли їх запитують? Ну, то нам не треба, бо це ж не їхній імідж, ну як, це ж треба дати команду працівнику, щоб він пішов, перевірив відповідний об'єкт, як він будується, правильно, неправильно, відкрита декларація. Ну, а це, відповідно, впливає на імідж відповідного голови, правильно, значить, для чого це потрібно? Тобто ми сьогодні розуміємо, ще що... не хочуть брати на себе відповідальність. Так, от ми сьогодні про що йдеться, що сьогодні кошти ви нам децентралізуєте, будь ласка, все, а от питання загального управління, тобто на території своєї громади. Почекайте, ми ще от не готові. Тому це дуже тяжко. Тому що, якщо брати по аналізу закордонному, так, то практично всі структури сходяться до органу місцевого самоврядування. Це і пожежна частина, так, умовно, на тій території там, тої громади, і поліція, так, там, це, який відповідає там, перед головою цієї громади. В нас це поки що ще нема такого утотожнення навколо громади, навколо одного органу, але все рівно з часом ми до того дійдемо, і наші голови повинні розуміти, що все ж таки на них вже полягає реальна відповідальність. Тобто вони реально відповідають за цю об'єднану територіальну громаду, тобто за цю територію, на якій вони повинні відповідати. Тому сьогодні, звісно, що не все зразу, помаленьку, але їх треба і для того вчити, для того треба готувати. І повірте, що так само і інвестиції – це теж досить тяжкий процес. Багато хто в цьому не розуміється, не знає, як це зробити. Навіть підготовка проєктів, так як я казав, це ж теж досить серйозні проблеми, досить серйозні питання. Ми вже сьогодні говорили про це. Ну, не можна вкладати 2-3 мільйони гривень, умовно, в якийсь там навчальний заклад, ну, умовно, там, школу, де ходить там 15-20 дітей, правильно? Тобто, ну, це нелогічно, ми всі розуміємо, що десь краще ті кошти використати в потужнішу школу, де можна купити хімічний, фізичний клас, біологічний, закупити автобус, довозити, ну, тобто, вже мислити як менеджер. Тому у нас багато є ще таких питань, де треба навчати, працювати з громадами і переконувати. Давайте розглянемо приклади. Так? Ми маємо приклади Польщі, маємо приклади Литви, де от така децентралізація і об'єднання територіальних громад відбулося. І відбулося, оцей процес залучення відбувся інвестицій. З чого починаємо? З Польщі чи Литви? Польщі. З Польщі. Прошу режисерів дати нам на монітор, власне, ми маємо підготовлену відео підготовлене певних цифр по Польщі, прикладу Польщі. Давайте коментуємо. Це ми завжди говоримо про те, що регіони, області конкурують між собою. Це дійсно так. В Польщі конкуренція на рівні громади дуже серйозна, тому що кожна громада розуміє, чим більше вона залучить інвесторів, тим більше у них буде бюджет і так далі. Це зрозуміло. Це приклад Польщі, яка спробувала піти іншим шляхом. Три регіони, які зрозуміли, що пріоритети у них дуже подібні, вони вирішили створити особливу економічну зону, яка працює на ці три регіони, яка є величезною, яка об'єднує три воєводства – Познань, Лоц і Варшава, тобто Великопольське, Мазовське і Мазовецьке воєводство. І вона має інвестиційні майданчики, вона працює на розвиток цього регіону, вона пропонує ті інвестиційні майданчики для інвесторів, для закордонних інвесторів. І завдяки тому вже залучили, як тут на прикладі показано, 13 мільярдів злотих на ці інвестиції, також більше 33 тисяч створених робочих місць для цього. А які пріоритети тут були? Тут і в Познані, і в Лодзі, і в Варшаві дуже потужні університети, освітні установи, які пропонують кадри технічних спеціальностей. Тобто це інформаційні технології, це і будівництво, і промисловість, і хімічна промисловість, і фармакологічна промисловість. І тому на цих тисячі з лишнім гектар, 1339 гектарів. Ця площадка займає, економічна зона займає з багатьма площадками, вона пропонує інвесторам такі можливості. Тобто а вона скільки часу вони досягли цих результатів? От 30, понад 3
понад 33 тисячі робочих місць і 13 мільярдів злотих інвестицій. Почали вони це інвестувати у 2008 році, вона досі дійсно працює, вона розширюється, вони залучаються більше і більше інвесторів. Звісно, там якийсь період часу був, коли була криза, вони не дуже активно розвивалися, скажімо так, хоча Польща, в принципі, навіть і кризу дуже гарно витримала. Напевно, за рахунок об'єднавчих зусиль. За рахунок все ж таки місцевого самоврядування, за рахунок своєї політики, яку вони в Європейському Союзі, що вони займали таке місце дуже потужне, і своєї політики, таке співробітництво, скажімо так, і залучення додаткових коштів, в тому числі і з проєктів інфраструктурних Європейського Союзу, в тому числі і із різних інших проєктів Європейського Союзу. Але хочу ще сказати про Польщу. В Європейському Союзі є така політика, що частина, коли країна вступає до Євросоюзу, вона в якусь частину часу вона є дотаційною. Тобто в неї вкладаються кошти по різним напрямам проєкти, які пропонує Євросоюз. Тобто зараз Польща дуже багато отримує коштів від Європейського Союзу на свої проєкти. Ми цього не маємо, тому що ми не є членами Європейського Союзу. В більшій частині. Тобто частково ми маємо, до речі, проєкт ЮЛІД, і це теж частина коштів Європейського Союзу. Невеличка частина, звичайно. Але це не ті масштаби, які отримала Польща. Звичайно. Але Польща у 2020 році вона перестане бути дотаційною державою. Тобто вона, навпаки, почне вкладатись в Європейський Союз, так, як зараз робить Німеччина, Франція і так далі. Тобто розвинуті країни. І ці кошти, які залишаться від того, що зараз отримує Польща, тобто ці на кошики, скажімо так, великі, вони мають піти кудись в інший бік, в інший напрям. Важливо, щоб вони пішли в напрям України. Звичайно, а це залежить вже від нас, наскільки ми зможемо ці кошти залучити. Тому що, звісно, що Україна є частиною європейської політики сусідства. Тобто це означає, що Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб Україна розвивалася, щоб там більш-менш стабільність була, щоб Україна стала економічним партнером потужним для Європейського Союзу. Тобто це... Звісно, що кошти якісь туди мають піти, тобто до нас мають піти. Але ми маємо все ж таки зрозуміти, бути готовими до того, коли в них будуть ці кошти, ми маємо пропонувати їм ці інвестиційні паспорти і все решта. Не тільки інвестиційні, ми маємо вміти працювати із проєктами в тому числі. От як ви саме сказали, що на місцевому рівні громади отримали зараз кошти. Громади, новостворені громади, їм пропонується... інфраструктурна субвенція. Для того, щоб отримати інфраструктурну субвенцію, також потрібно написати проєкт. Також потрібно визначити, як Ростислав сказав, визначити ціль, завдання, пріоритети і так далі, діяльність, ризики і так далі. Для того, щоб це зробити, для того, щоб отримати цю інфраструктурну субвенцію. Там, в Європейському Союзі, процедура ще більш комплексна, ніж у нас, на Державний фонд регіонального розвитку, на інфраструктурну субвенцію. Тому цьому потрібно вчитись. І тут вже залежить від того, як швидко ми зможемо навчитись. Гаразд. Про що говорить досвід Литви? Попрошу режисерів дати нам теж приклад Литви. Литва зараз країна, яка займає перше місце в Європейському Союзі по старту бізнесу. Тобто вона саме перша країна, де легше всього в Європейському Союзі почати бізнес. Тут на інфографіці видно, наскільки 110 мільйонів від Балтійського регіону Литва залучила, 250 мільйонів від регіону Росія, Казахстан, Азербайджан і інші країни. І 340 мільйонів – саме така потужна інвестиція від країн Західної Європи.
І вона займає 13 місце в світі по саме вільній економіці. 13-та саме вільна економіка в світі. Тобто це все чого Литва. Нам теж дуже варто повчитися. Це маленька Литва, яка має 4 мільйони, яка дуже така маленька країна, але залучає такі кошти. Так. Тобто це може бути як приклад нам, до чого ми можемо прагнути в тому числі. Так, панове, нам потрібно вже підбивати підсумки, так би мовити, наших порад щодо залучення інвестицій до територіальних громад Тернопільщини. Тож давайте так підсумуємо, так, одна-дві-три тези на завершення. Будь ласка. Хочеться почати з чогось далекого, але щоб пояснити, з однієї сторони, коли ти спілкуєшся на загал, всі кажуть, ми хочемо інвестиції, ми хочемо розвиток, ми хочемо там залучення, покращення економіки. Це природньо. Але коли ти переходиш вже до конкретних розмов, виникає багато питань, на які вже, скажімо, тяжко знайти відповідь на ті самі місцеві владі на місцях. І тому поради дуже комплексні. Поради, власне, це про що говорили колеги, це, власне, освіта. Ну, тому що наскільки для нас, наскільки для наших експертів, наскільки для наших менеджерів буде висока планка розуміння процесів, тим ефективніше ми зможемо залучити і кількісно, і якісно ресурси. Тобто, якщо наші кадри хороші, тобто, скажімо, вивчимо ми якісь кадри, уявимо, що ми вивчили якісь кадри. І важливо, щоб ці кадри, вони дійсно розбиралися і були, розбиралися в трендах, в тому, що відбувається у світі, що відбувається в Україні. Тобто, наскільки високо вони будуть розуміти ці процеси, тим ми можемо претендувати на якісні інвестиції. І це буде не просто там якийсь примітивний бізнес, а це буде високотехнологічний бізнес. Це буде бізнес, пов'язаний з освітою, з технологіями, з комунікаціями, з цими мережами різними, зараз IT. Тобто це те, що вважається зараз найдорожчим і найефективнішим. Тому що зараз в даній ситуації до нас ідуть кошти, ідуть інвестори. Це або малі, середні інвестори, які там можуть собі взяти кредит в якійсь європейській країні, вкласти його в Україну, або з великих компаній це йдуть інвестори з, скажімо там, третім рівнем економічного циклу, тобто це виробництво таке, де потрібна дешева робоча сила. Скажіть, де не потрібна розумова, де не потрібні якісь особливості, а власне ті найпростіші методи. І чим ефективніше ми будемо використовувати зараз оцей примітивний такий підхід, чим ефективніше будемо вкладати гроші, не просто там в ремонт чогось, а гроші в наш розвиток, тоді ми зможемо рухатись далі. Тоді через 5-6-7 років ми зможемо претендувати на якісь впливи. На те, що ті гроші, які там в Польщі залишилися, прийдуть до нас. Ну, хоча скажіть, будь ласка, а от щодо освіти, кадри, це дуже важливе, справді, питання. А як вирішили це питання, скажімо, в тій ж Литві і тій ж Польщі? Ми можемо десь, скажімо, сказати, от рік, хай кожна територіальна громада дасть по своєму представнику, ми навчимо оцю людину, як вона з цим працювати? Я вам скажу коротко. Ну, я вам скажу дві питання, потім по першій частині. У нас немає такої можливості, яка була в Литві, в Румунії, в Болгарії, в Польщі. Тобто вони опинилися в потрібний час, в потрібному місці і зробили те, що треба. У нас такої можливості немає і не буде. Тобто ми або будемо краще них, або будемо гірше них. Тобто ми не зможемо отримати ті кошти, як те, коли все було добре, коли не було кризи, Європейський Союз вливав гроші в інфраструктуру. Зараз вони вже говорять, що рішення були неправильні. І тому говорити про те, що нам хтось дасть величезні кошти, ну є великий сумнів, тобто не треба це розраховувати, да, щось там перепаде. Але нам потрібно, тобто те, що ми зараз робимо, оці от реформи по децентралізації, це суперважливі речі, яких немає в ряді країн Європейського Союзу. І те, якщо нам вдасться достукатися до місцевих, до людей на місцях, якщо нам вдасться активізувати оцих інертних, по суті, громадян, які є в кожній країні, і зробити з них активних учасників місцевого самоврядування, ми будемо лідерами. Тобто нам не вдасться залишитися десь посередині. Ми або виграємо, або програємо. Іншого варіанту в нас немає. Це перша частина. Друга частина – по освіті. В нас всі кадри з села їхали в райони, з району їхали в область, з області їхали в Київ, потім їхали на заробітки. Прийшов час збирати каміння назад. Іти в університети, шукати кадри, спілкуватися з деканами, говорити, де ті студенти, кого ви вчите, що ви їм вчите, і говорити про те, що цих людей треба вертати назад. Де буде нормальна робота, нормальна зарплата, включайтеся, тому що прийшов час
помагати вже своїм громадам. Один момент і другий момент – важливо чітко підходити до якості програм і якості освіти. Тому що є ймовірність того, що ми можемо стати на граблі і нові тенденції в освіті віддати, образно, там, в старі наукові програми. В результаті ми потратимо гроші, потратимо час, а отримаємо те, що ми отримували ще за радянських часів, маю на увазі по якості освіти. Тому тут важливо на це вважати. Пані Наді? Я хотіла продовжити розмову з приводу того, що наразі та відповідальність, яка приходить до місцевої влади, тобто більша відповідальність, більші ресурси, більше повноваження в тому числі, вона не тільки на місцеву владу покладається, вона також покладається і на місцевий бізнес, і на місцеву громаду. Тобто важливо те, щоб оця співпраця бізнес-влада-громада... Щоб вони зрозуміли, що вони мають між собою співпрацювати, і щоб в них є відповідальність. Вони мають між собою співпрацювати для розвитку свого регіону, для розвитку свого міста, своєї громади. Тому що треба зрозуміти, що ніхто, крім нас, не знає свою територію краще. Тобто з Києва це дуже погано видно. Видно тут, на місці, що нам треба зробити. Конкретно, що нам треба вкласти в цей регіон для того, щоб його розвинути. Для того, щоб ми потім не їхали кудись і дивились, як там класно. Але то, що там класно, це вони самі зробили. Там європейські країни, інші країни Європейського Союзу або, не знаю, Азія. Ну, тобто це все вони самі зробили своїми зусиллями. Також такі ж зусилля можна прикласти і на своїй території для того, щоб зробити цей регіон, цю територію розвинутою. Дякую. Будь ласка. Ну, я перш за все рахую, що процес, який зараз проходить в Україні, децентралізація, тобто це основний, я рахую, що напрямок і основна реформа, яка все ж таки дасть поштовх для України і для розвитку наших громад, областей і України в цілому. Тобто десь від неї треба стартувати і всі подальші реформи в напрямку і фінансової частини, і в напрямку управлінських рішень і так далі. Тобто децентралізація, я рахую, що це одне з перших основних задач і основна реформа, від якої треба відштовхуватися. Ну, нам, відповідно, в цей час не згаяти, треба пояснити людям, що це таке, значить, щоб люди не боялися цього процесу, щоб вони все ж таки сиділи і спілкувалися вже на рахунок навколо об'єднання не тільки там два села, так? От, бо ми вже бачимо, що там дадуть пару грошей, пару копійок, там ПДФ, треба об'єднатися і так далі, давай об'єднаємося. А навколо все ж таки реально малювали схему тої от економічної, в принципі ми допомагаємо, це ми якраз і розробляли цей перспективний план розвитку області об'єднаних територіальних громад. Тобто, щоб вони вже об'єдналися навколо таких серйозніших, більш економічних агломерацій, де були б економічно незалежні, тобто фінансово спроможні і так далі. І тоді, відповідно, ми будемо мати більш спроможніші громади з потужнішим кадровим потенціалом, бо всі ми прекрасно розуміємо, що не з 2000 населення об'єднання, тяжко знайти якихось кадровий потенціал. Так? Але, ми, відповідно, повинні їх навчити, допомогти їм навчатися. Бо Польща аналогічно теж їздили навчатися і в Євросоюз, і в Америку, і в Канаду. Тобто це було теж свій час. Вони прийшли, але в них був час, в нас того часу нема. У нас треба це все дуже скоро йти, робити, тому що ми вже і так відстали на досить велику кількість часу, ніж навіть від тої самої Польщі. Тому тут треба рухатися такими великими кроками, довгими. Але це потрібно все робити правильно, грамотно і, відповідно, щоб не робити таких помилок, можливо, як робили другі країни чи там друге керівництво. Ну, від нас хочу подякувати все ж таки таким громадським організаціям, інститутам, які займаються такими навчаннями і просвітницькою такою роботою. Звісно, що воно зараз вкрай необхідне, вкрай потрібне. Якщо ми деколи на своєму місцевому рівні не маємо можливості таких залучити фахівців, то дякуємо, звісно, що і представникам з Києва, і з других регіонів, які приїжджають, навчають наших голів об'єднаних територіальних громад, і нас, відповідно, і працівників адміністрації в різних відділах. Дякуємо, запрошуємо, ми завжди відкриті, готові до роботи. І я думаю, що це в тому і сила, що якщо ми будемо спілкуватися, говорити і постійно навчати один одного навіть, то це буде наш прорив і наш прогрес далі в нашому розвитку. Гаразд, всім дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!